Асфальтне покриття по вулиці Світлій, що у Хортицькому районі, значно просіло через пошкодження дощового водостоку. Система тут не ремонтувалась майже 40 років, і без термінового втручання існувала загроза провалу проїжджої частини, кажуть фахівці. Аби виявити джерело протікання у трубах, розкопувати дорогу не стали. Підрядники використали сучасне обладнання та виконали телеінспекцію за допомогою робота. Ми проводимо роботу без розриття дорожнього покриття, так званим методом санації. Цей метод включає в себе спочатку телеінспекцію, тобто фіксація стану мережі зливової каналізації. Підрядна організація використовує для цього автоматизований робот, який здатен проходити весь колектор зливової каналізації і здійснювати відеофіксацію, відеосйомку стану всієї мережі по колу з будь-якого ракурса і оцінити вже ступінь її непригодності. Після оцінки стану труб зливової системи підрядники розпочинають ремонт 70-метрового водовідводу. Для цього у стару пошкоджену бетонну трубу затягують нову з еластичного матеріалу. Далі працюють нагрівальні машини. Рукав під ультрафіолетовим випромінюванням полімеризується, після чого твердне і щільно з'єднується з трубою в одне ціле. Він стає міцним, він стає дуже твердим, робиться капсула як всередині труби. І це дозволяє нам не розривати дорожнє покриття, це дозволяє нам не порушувати цілісність дороги. Фахівці розповідають, метод санації є найбільш перспективним у ремонті зливових водостоків, адже дозволяє не тільки уникнути затратних земельних робіт, а ще й виконати заміну труб у стислі терміни. Взагалі санація запікання рукава проходить близько 4-5 годин. Якщо гарна підготовка, то нештатних ситуацій не повинно бути. Підрядники вже завершили ремонт водостоку на проспекті Металургів. Також цьогоріч планують реконструювати такий самий об'єкт на перетині проспекту Соборного та вулиці В'ячеслава Зайцева, який теж потребує реконструкції. Вадим Сорвін, Станіслав Єфремов, Роман Котляр, телеканал МТМ.